Вітаю на телеканалі «Сі4». У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Безпечне навчання. З нового семестру у школах з'явилися тривожні кнопки, відеоспостереження та охоронці. Покращення інфраструктури. У 2022 році на дороги, міжбудинкові проїзди та фасади освоїли понад півмільярда гривень. У музеях не нудно. Чернівецький репортер вивідав таємниці, ексклюзивні колекції та сучасні технології. Чергова втрата для усієї України. Під час ворожого обстрілу на Донеччині загинув відважний герой, захисник нашої держави Дмитро Бабійчук, солдат військової частини А-71-87. Похорони відбулись у селі Бобівці. Вічна слава Дмитру, співчуття рідним, близьким і побратимам. Безпечне навчання. З нового семестру у школах з'явилися тривожні кнопки, відеоспостереження та охоронці. Як тепер пильнуватимуть учнів та що змінили у бомбосховищах, дізнався наш Максим Берник. На прикладі 22-го ліцею розкаже, чому не варто хвилюватися батькам, поки їхня малеча на уроках. Школярі 22-го Чернівецького ліцею уже повернулися за шкільні парти. У школі тепер з'явились камери відеоспостереження, оновлені пожежні сигналізації та покращене укриття. Директорка розповідає, ремонт у сховищі зробили вперше за понад 200 років. Тільки зараз тут проведений ремонт. Якби, напевне, не воєнний час і не було потреби збільшити кількість присутніх учнів на очному навчанні, можливо, би і руки не дійшли. Відтепер у цьому та у інших освітніх закладах міста будуть встановлені три тривожні кнопки. Одна стаціонарна, дві інші – у педагогів. У випадку, якщо загрожує якась небезпека діткам чи працівникам навчального закладу, чи ще якась інша ситуація, яка склалася. Тобто вони нажимають на тривожну кнопку, наш наряд групи реагування оперативно прибуває і надає ту ж саму допомогу. Програма по встановленню тривожних кнопок загальнонаціональна, наголошують в управлінні. У Чернівцях вартість обслуговування для однієї школи становитиме усього 100 гривень на місяць. Основним нововведенням буде присутність охоронців. Ірина Дороган стане однією із них. Перед виходом на варту провели фінальний інструктаж. Самі охоронці пройшли відповідну підготовку та спеціально проінструктовані. Я ще з дитинства мріяла стати поліцейським. Так що в цю структуру попасти було теж нелегко. Мені подобається ця робота. Такої комплексної опіки над дітьми та їхньою безпекою поки немає в жодній іншій області України, запевняє начальник поліції охорони Михайло Романюк. За його словами, Чернівці можуть стати пілотним майданчиком для впровадження фізичної охорони у всіх закладах освіти країни. Фізичну охорону буде здійснювати один працівник на кожному навчальному закладі, а це мова йде про 44 навчальних заклади. Це крок, один з кроків для забезпечення безпекового середовища в закладах освіти. Самі освітяни підтримують нову практику. Тепер і батьки будуть впевнені у безпеці власних дітей. Тривожний день в країні, в кожній школі потребується охорона. І це дуже добре, коли в нас буде свій охоронець. Працівники поліції охорони почнуть патрулювати школи міста уже з 1 лютого. Для цього з міського бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Якщо ті всі мільйони врятують одне життя, чи одну дитину здоров'я, чи її психоемоційний стан, то так воно того вартує. Тому що безпека – це не реагування на якісь події. Безпека – це те, що повинно бути превентивними заходами. Максим Берник, Ярослав Обоячук та Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Психосоціальна підтримка початківців. Волонтери Червоного Хреста провели акцію в одному з чернівецьких ліцеїв. Дітям подарували наплічники, наповнені різноманітними іграшками, канцтоварами та настільними іграми. Приємні подарунки отримали діти, які навчаються у початковій школі. Загалом це більше 400 учнів. Деталі розповість Олена Крячко.
Наплічники та ігри чернівецьким школярам волонтери Червоного Хреста роздавали в рамках психосоціальної роботи. Кажуть, працюють в цьому напрямку з березня 2022-го. Втім, до цього переважно були зустрічі та заняття з дітьми. А зараз вирішили роздавати подарунки. Данський Червоний Хрест надав такі от гарні рюкзачки з антистресами, з іграшками, з мильними бульбашками, для того, щоб діти вдома могли цим поділитися з близькими, з братиками, з сестричками і задовольняти оці емоційні, психологічні проблеми не тільки на наших заходах, але й перебуваючи вдома. Цього разу акцію провели в Чернівецькому ліцеї номер 4. Наплічники отримали діти з 1 по 4 клас. Малеча із задоволенням приймала подарунки та поділилася своїми враженнями. Це прикольні подарунки, це рюкзак, ну, в рюкзаку можна багато чого помістити, ну, і там плюс, я бачив на фотках там всякі солодощі, взагалі дуже круто. Враження, просто дуже бурхливі емоції, і мені дуже подобається. Різні ігри, які журналчик. Буду носити його в школу. Школу? На спорт. Краще за слова емоцій дітей показують їхні палаючі очі та щирі посмішки. Втім, малеча не лише тішиться подарунком, а й розуміє, завдяки кому сьогодні має можливість радіти дитинством. Ми дякуємо їм за те, що ми можемо отак от спокійно тут сидіти і розмовляти просто. За те, що можемо піти в школу, а не на онлайні сидіти. І не сидіти кожен день. Ви нам теж дякую. Всі наплічники мають яскраві кольори та світловідбиваючі елементи, а їхні наповнення волонтери підбирали не для навчання, а саме для відпочинку дітей. Дійсно, для дітей подарунок – це щастя, і коли ти чуєш, що ну, нібито банальні речі, ну, до попіття вже всі звикли, але вау, тут є попіт, вау, тут є ведмедик. Ну, дійсно, дитячі посмішки вартують тієї роботи. Четвертий ліцей вже не перший навчальний заклад, в якому діти отримали подарунки. На черзі будуть і інші школи. Волонтери додають, у війні та тривозі наразі перебуває вся країна, незалежно від області. Тож подібна психологічна підтримка необхідна кожній дитині. Не дивлячись на складні сьогоднішні умови, саме сьогодні і тривоги, і евакуацію, і всі ці речі, усміхнені обличчя наших вихованців, наших учнів, які отримали і хвалилися по дорозі, дивіться, що я маю, що сьогодні отримала, це дуже багато вартує. Колектив школи додає, дуже вдячні волонтерам за ті дитячі емоції, які сьогодні переповнювали весь навчальний заклад. Олена Крячко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Ремонт доріг, фасадів та міжбудинкових проїздів, перед журналістами звітував директор департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко. Він зазначає, що на соціально орієнтовані проєкти було виділено більше 120 мільйонів гривень. Доріг відремонтували на майже 280 мільйонів. Загалом на покращення інфраструктури у місті освоїли більше півмільярда гривень. Благоустрій – це, скажімо так, питання номер один, тому що ми всі чудово розуміємо, що місто знаходиться в не самому найкращому стані, і нам треба надолужувати цей процес. І треба це робити як мінімум семимильними кроками, те, що ми зараз і робимо. Чернівецька державна служба надзвичайних ситуацій отримала новий автомобіль підвищеної прохідності. Авто було передано у рамках співпраці з Генеральною радою депутатів округу Швабія, що у Німеччині. Ця автівка призначена для піротехнічних робіт та розмінування територій. Також голова ОВА Руслан Запаранюк нагородив почесними грамотами трьох рятувальників, які брали участь в аварійно-рятувальних роботах у Херсонській та Харківській областях. Через те, що більшість українців втратили можливість виїжджати за кордон, люди почали відкривати для себе внутрішній туризм. Мають час і можливості побачити рідну державу по-новому. Чернівецький репортер питав у буковинців, чи часто вони відвідують музеї. Відповіді нас вразили. Знаємо, але не відвідуємо. І дуже шкодуємо. Ні, не відвідував, бо я не звідсіля. Відвідував, а зараз ні. Ні, не відвідую. Я тільки слухаю музику і працюю. Тут, недалеко, є поряд галерея, дуже гарно там. Так, відвідувала музей, точно, який знаходиться на Кобилянській. На жаль, я тут не живу, тому на постійній основі немає можливості відвідувати. Ще не відвідувала. Я з Херсону. Був, але росіяни, коли відходили, вони його розграбили. Ні. Чому? Немає часу. А от якраз ми туди йдемо. Куди саме йдете? Ну, музей краєзнавчий. Ні, не відвідували. Чому?
Не встигли. Роман Олійник, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі4. І в продовження теми – унікальний художній музей в серці столиці Буковини у винятковій будівлі, віденський стиль якої переносить відвідувача в історичний екскурс краю. Є рідкісні експозиції та новітні технології. Наш Роман Олійник розкаже, чому варто відвідати це місце. Своєю красою музей заворожує ще з фасаду. Розкішне майолікове пано, дві жіночі скульптури зустрічають кожного відвідувача. А вже коли заходиш до будівлі, з перших кроків розумієш, мистецтво тут у кожній деталі. Тут не було жодної дрібної деталі другорядної. Кожна найменша деталь – ручечка дверна або вентиляційний люк, що ми можемо бачити тут, або скульптура – все мало бути твором мистецтва. Тут поєднані різні види мистецтва – скульптура, художня обробка металу і вітражі. Все гармонійно поєднується, створюючи відповідну атмосферу. Та насамперед заворожує самі експонати, які представляють тут образотворче мистецтво. Це живопис, графіка, скульптура і художнє декоративно-ожиткове мистецтво. Але у нас тут багато є творів народного мистецтва, творів декоративно-прикладного мистецтва, але насамперед все ж таки народного. Це і вишивка, ткацтво, художня обробка дерева, металу, кераміка, писанкарство. В музеї представлені картини сучасників, які в свою творчості вдало поєднують неперевершені техніки малювання з українською культурою. Тут і портрет Івана Миколайчука, художника Івана Холоменюка, і картини відомого художника Петра Яковенка. А задля того, аби спонукати молоде покоління до мистецтва, тут можна поринути у віртуальну реальність полотнами Миколи Глущенка. Ось зовсім по-іншому сприйняття картини. Насправді. Красиво. Зокрема, музей пишається своїми унікальними іконами, які ще в радянські часи самі ж працівники збирали у художніх експедиціях, аби вберегти культуру. Одна з яких приїхала до них з Усть-Путили ще у 80-х роках. Правда, про те, що це ікона, можна було здогадатися не зразу. Вона була в жахливому стані. Після розчистки побачили, що це досить цікава ікона, причому відноситься вона до певного типу ікон. Це ікони страшносудні, так звані. Унікальна вона за своїм поєднанням сюжету про Адама і Єву та їх перший гріх. Ну і, звісно, зображенням самого страшного суду. У відвідувачів музею є виняткова можливість побачити на власні очі процес реставрації, яку проводить Володимир Краснов. Зокрема, в музеї представлені й писанки. Їх тут налічується понад 3000. Музей працює щодня, крім понеділка, з 9 по 17.00. Роман Олійник, Діана Чіак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. І на сам кінець про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра у Чернівцях очікується хмарна погода. Вночі температура повітря коливатиметься в межах від 3 до 5 градусів морозу, а вдень прогнозують до плюс 1 градуса тепла. Можливий дощ і мокрий сніг. По області зберігатиметься хмарна погода з проясненнями, місцями сніжитиме. Температурні показники у районних центрах коливатимуться від 0 до плюс 2 градусів, а в гірських районах стовпчики термометра опустяться до 3 градусів морозу. За останні 130 років 1 лютого максимальна температура повітря була зафіксована у 1980 році плюс 11 градусів і мінімальна у 1967 році 22 градуси морозу. Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі4.